А ось птахи про затори ніколи не чули, і їм можуть позаздрити не тільки водії, а й звичайні люди. Адже з висоти їх польоту Одеса виглядає інакше, але від того не менш прекрасно. Одеські поліцейські намагались забрати на штрафмайданчик машину, на якій чоловік проходив тест-драйв. В ситуацію втрутились юристи, але потенційному покупцю варто задуматись. Ще навіть машину не купив, а уже проблеми з поліцією. У Суворівському районі просто посеред вулиці лежав тубус від гранатомету. Поліція та техніки одразу ж виїхали на місце. Виявилось, що він без ракети. І де її шукати – ось головне запитання для поліції. Одесити незадоволені станом деяких одеських тролейбусів. Як запевняють, є такі, де якщо спертись на двері, можна випасти. А комунальники нагадують, на двері у будь-якому транспорті спиратись заборонено. В одному з дитячих садочків вихователем працює молодий чоловік. І у вовка наряджається, і дітлахам співає, і в'яже непогано. А головне – любить дітей. Можливо, саме він сьогодні отримає найщиріші валентинки в місті.